Оголошення для клієнтів нашого магазину «Планета Залізяка», що у місті Звягин. Саме за цими номерами телефонів ви можете зателефонувати з 9 ранку до 17.00, крім неділі, запитати, чи є той чи інший товар. Ось, наприклад, ручна сівалка від компанії «Тата Агромота» знову з'явилася в нашому магазині. Її можна замовити за цими номерами телефонів, зателефонувавши або написавши у Viber за ціною 5000 гривень.